27-ма річниця виводу військ з Афганістану запам'ятається 51-річному жителю Кузнецовська надовго. Після урочистостей у місті він чомусь вирішив, що не хоче жити. Згодом перестав відповідати на телефонні дзвінки дружини і додому так не повернувся. Тому жінка-афганця забила на сполох. В слідчо-оперативній групі жінка розповіла, що її чоловік виконував інтернаціональний обов'язок у Республіці Афганістан. І того дня, відзначивши своє свято, пригрозив жінці, що покінчить життя самогубством. Тим паче, що вже неодноразово висловлював такі погрози, тому жінка занепокоїлась. Тому на пошуки чоловіка піднялися і правоохоронці, і родичі. Вже невдовзі його знайшли на березі річки Стир. Він був при свідомості, але із грудей у нього стирчало шило. Тож на місце одразу викликали карету швидкої допомоги. Воїна Афганістану довелося госпіталізовувати. Чоловіка із проникаючим пораненням, із пошкодженням серця доставили в реанімаційне відділення місцевої лікарні. Правоохоронці з відомості за цим фактом внесли до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. За цим фактом ще проводять перевірку. Розглядають усі версії з даного інциденту і, можливо, після проведеної перевірки, можливо, буде перекваліфікація. Зокрема, правоохоронці перевіряють, чи бува не довів хто чоловіка до такого стану, що він захотів звести кінці життям. Нині він у реанімації. Стан його стабільно важкий.